Доброго дня, шановні гості, вчителі, учні, випускники та батьки. В усіх святкові урочисті лиця і радісно стурбовані серця. Сьогодні свято, 25-річчя, колегів вінчую на літах. І ми вітаємо щиро всіх присутніх, учителів, випускників, гостей. І хай залишиться у пам'яті майбутніх наш славний і чудовий ювілей. Школа! Школа – велика дитяча країна. В ній відкривається білий наш світ. Тут пізнає себе кожна дитина і відправляється звідси в політ. Знань надається тут перша основа. Жити, дружити, учились ми в ній. Школу скінчили, дали нам основу, дзвінко голосий і радісний рій. В школі так щиро сміятися вміли, рішення легко приймалися в нас. Впевнено, ми всі до мрії летіли, а повернутись не сила і не час. Нас всіх приводять у цей світ батьки за руку, потім в школу, щоб ми продовжували рід і життя не розривалось коло. Я пишаюся тим, що навчаюся в школі, в якій навчалась моя мама. Я сподіваюся, що мій брат, якому зараз 3 місяці, також буде навчатися в нашому навчальному закладі. Моя мама теж навчалася в нашому колегіумі. На сьогодні дітей-випускників в нашому закладі навчається 129. Спасибі вам! Тих працівникам, медсестрам, пекарям і поварам, бухгалтерам і робітникам за те, що душі частинку вклали у роботу, та хоч цього не розуміла дітвора, ми ніжність дарували і турботу. Спасибі вам, дорогі учителі, за те, що слово «мама» вчили нас писати, читати грамотно і числа рахувати. За це вклоняємося ми вам до землі. Сьогодні свято в колегіумі нашим. Сюди прийшли і випускники, яких як мати рідна до порогу, вона випроводжала всі роки. Дарувала ласку, ніжність і турботу всі 25 минулих в праці літ. І от усі зібралися сьогодні, щоб принести їй свій палкий привіт. Наш заклад закінчили 40 200 осіб, золотих медалей – 136, срібних медалей – 144, свідоцтв з відзнакою – 182. Колектив працює творчо і натхненно. У цьому є життя наше буденне. Лише з метою реабілітації в життя наше входять інновації. Повертайтесь до рідної школи, повертайтесь в будь-який час. Вона вас не забуде ніколи, двері завжди відкриває для вас. Сьогодні незвичайна зустріч. Ми святкуємо 25-річчя нашого закладу. А тепер декілька слів про нашу іменинницю. Ім'я – навчально-виховний комплекс «Олександрійський колегіум. Спеціалізована школа». Дата народження – 2 лютого 1992 року. Місце проживання – місто Олександрія, вулиця 6 грудня 97. Батьки – адміністрація закладу та відділ освіти, молоді та спорту Олександрійської міської ради. Близькі родичі, обласна державна адміністрація, департамент освіти, міністерство освіти. Сімейний стан, мати, героїня. Діти, всі дівчатка та хлопчики, які навчалися, навчаються та будуть навчатися у колегії. Девіз нашої ювілярки – «Per aspera ad astra». Крістерний до зірок! Не за синіми високими горами, не за дальніми глибокими морями, а в місті казковим мальовничим нас до себе рідна школа кличе. Заходьте дружньо і сміливо, колишні учні в світлий клас. Життя шкільне, веселе і щасливе, ви пригадаєте в цей час. Це тут росли ви і любили, це тут ви юними були, і тут дорослими ви стали, і звідсіля в життя пішли. У нас сьогодні незвичайне свято, це вечір дружби, урочистий звіт. Прийміть же, друзі, теплий та сердечний, учнівський, щирий наш привіт. Змінився світ, не просто в ньому жить, але учитель справді іскра Божа. Учителя, прошу я, бережіть, свої генперли сипле дітям в душі. І світ тому гарніше завжди, що є учитель на планеті нашій. І в світі, може, менш тому біди, що вчитель завжди бореться за щастя. Тому
Тому прошу рівнятися на них, людей інтелігентних, щирих, добрих, по краплі пити з їхньої снаги, це значить жить, запалювати зорі. Складаю шану, дорогі вам вчителі, ви – споконвічна гордість України. На вас завжди надіється країна, бо школа – це гармонія душі. Моя мама вчилась тут, потім бувший інститут. Далі я ще народився і в цій школі опинився. Ви прилетіли ключем журавлиним у школу, яка рада вас зустрічає. Тож з вітальним словом щирим наш директор вас усіх вітає. Доброго дня, шановні гості. 25 років, це чверть століття. Чверть століття змін, прагнень. Заклад змінився, тотально змінився від звичайної школи номер 20 до навчально-виховного комплексу Олександрійський колегіум спеціалізована школа. Я особисто пам'ятаю 1992 рік, коли Ткалик Ольга Омельянівна завела мене, завела наш клас, 218-й кабінет, на перший урок в цьому навчальному закладі. Але я зараз не можу уявити тієї праці, тієї старанності, яку зробив цей педагогічний колектив, щоб зараз цей заклад існував таким, який він є. Я завжди казав і буду казати, що школа – це є живим організмом, де можуть співіснувати, де повинні співіснувати, повинні співпрацювати батьки, діти, вчителі. Враховуючи те, що Олександрійський колегіум є одним з найкращих навчальних закладів в Кіровоградській області, я можу з впевненістю сказати, що у нас працюють найкращі вчителі, у нас навчаються найкращі діти, яких виховують найкращі батьки. Зі святом вас, зі святом колегіуму! Шановні друзі, сьогодні ми раді вітати від міської влади секретаря міської ради Олену Миколаївну Богоявленську, від обласної державної адміністрації першого заступника Сергія Петровича Коваленка, заступника голови обласної державної адміністрації Андрія Олександровича Коломійцева, начальника управління освіти, молоді та спорту Олександрійської міської ради Віту Анатоліївну Горенко, медотиста управління освіти, яка безпосередньо курирує наш заклад з першого дня, Людмила Георгіївна Кейнолайнен, гайдука Станіслава Микитовича, першого директора навчально-виховного комплексу. Безперечно, вас всі, наші вчителі, як Єлизавета Михайлівна сказала, мудрість з молодістю зустрілась. Когорту вчителів наших, які працювали з нас, нами пліч-опліч упродовж 25 років. Безперечно, наших колег, які працюють в усіх навчальних закладах міста, регіонів України. Ми вдячні вам, наші випускники, ваші батьки. І сьогоднішні учні, і 25-й випуск 11-класників Олександрійського колегіуму зустрічає вас і дарує вам невеличкі, але дуже теплі квіти, бажаючи вам всього найкращого, щоб ви були з нами упродовж всього життя. А тепер пристане нехай педагогічний колектив і працівники закладу, які в залі в цьому, будь ласка. Не соромтесь, вас повинні бачити і знати. Дякуємо. А тепер я б хотіла, щоб стали випускники наші. О, відчувається міць і сила. Дякуємо. Шановні батьки, я думаю, ви будете спостерігати, ну а взагалі давайте і ви привстаньте, нам також приємно. Тому що серед батьків будуть і випускники, і колеги наші. Дякуємо. Зі святом. І так, українська родина зустрічає, запалимо вогонь благополуччя і на многі літа побажаємо щастя. Не була
до батьківського краю. Тут зачерпну криничної води і придурю з догілочки калини. Танцювати біля неба надію.
надається секретарю міської ради Олені Миколаївні Богоявленській, начальнику управління освіти Віті Анатоліївні Горенко. Доброго дня, шановні вчителі, батьки, бабусі, дідусі, випускники цього прекрасного закладу, дорогі діти. В цей святковий день від імені міського голови, від імені Олександрійської міської ради та її виконавчого комітету хочу від щирого серця привітати вас з прекрасною ювілейною датою. Побажати всім міцного здоров'я, щастя, миру, добра, злагоди. Дітям, щоб їх шлях в країну знань був світлим і легким. Вчителям побажати комфортних умов праці, креативу, всього самого-самого найкращого, щоб достойно оцінювалась ваша нелегка робота. В цей святковий день хочеться сказати, що наші заклади освітні завжди були пріоритетом для Олександрійської міської ради на чолі з міським головою. Тому ж цей праздник, ці квіти для всіх вас ми подаруємо вашому прекрасному молодому директору, а з свого боку обіцяємо, що завжди будемо надійними партнерами і добрими друзями вашому закладу. Зі святом! Доброго дня, шановні! Я, дозвольте і мені привітати всіх присутніх, всіх, хто причетний до того, як цей заклад створювався, як він набував свого значення. Бо саме ви творите його таким, яким він є. Він є обличчям нашого міста, нашої освіти. І тільки завдяки вам. Тому я хочу вас привітати з такою датою, з таким ювілеєм, побажати вам подальших звершень, всього найкращого. А те, що ви будете найкращими, я не сумніваюся, я впевнена. Тому я також вітаю всіх присутніх, вітаю адміністрацію закладу з таким ювілеєм. Ну і від себе особисто хочу сказати дякувати, оскільки дякую вашому закладу, всьому педагогічному колективу, оскільки мій син також закінчив ваш заклад і має успішне подальше життя. Тому всього вам найкращого. І від управління освіти, і від мене особисто. До слова запрошується перший заступник голови Кіровоградської обласної адміністрації Сергій Петрович Коваленко. Доброго, прекрасного дня, велика шкільна родина. Неймовірно приємно бути в цій залі, бути поряд з вами. І неймовірно приємно передати слова вітання з ювілеєм від голови Кіровоградської обласної державної адміністрації Сергія Анатолійовича Кузьменка. Наш навчальний заклад ще в 1992 році зрозумів, що ми не будемо готувати універсальну людину. Ми будемо готувати конкурентно спроможного випускника. І саме тоді започатковано було профільне навчання. З роками кількість цих профілів збільшувалась. І це є результатом успіху наших випускників. Саме цим шляхом зараз іде українська держава, формуючи нову школу. Школу багатопрофільну, де випускник навчається саме по інтересах, вивчаючи ті предмети, які потрібні для майбутнього. Держава Україна визначила пріоритети на 2017 рік. Три перші з них – це оборона, оскільки на Сході йде війна, яку називають антитерористична операція. Про це нагадує дошка на фасаді нашої школи. Другим пріоритетом в державі Україна визначена освіта.
І цього року зроблений невеличкий крок, оскільки прекрасно зрозуміло, що хочеш змінити суспільство, почни зі школи. І тому підвищення тарифних розрядів – це той невеличкий перший крок, за яким будуть іти і інші. Минулого року, у 2016-му, в Кіровоградській області було витрачено 80 мільйонів гривень на оснащення навчальних закладів. Саме з цих коштів кожна школа в Олександрії, кожен дитячий садок отримав комп'ютерну техніку. 2017 рік голова обласної державної адміністрації зазначив, що буде зреалізований проєкт «Здоров'я наших дітей». Оскільки цей проєкт включає в себе і складову обласної дитячої лікарні, це велике лікувальне містечко, починали з одного корпусу, тепер робимо далі. Коли спортивні зали, і ми називаємо їх спортивними залами, насправді це приміщення для занять спортом, для фізичних вправ, повинні перетворитись в справжні спортивні зали. Коли харчування повинно бути таким, щоб дитина росла здоровою і умови були комфортні. І саме третім пріоритетом в державі на 2017 рік є енергоефективність. І кожне рішення повинно бути продуманим, щоб принести і економічний ефект, бути сучасним і безпечним. Знаю, Валерій Іванович, про те, що є проблема з посудомийною машиною, і наш величезний проєкт, а всі знають, учні, випускники, наскільки важливим для нас є харчування в нашій шкільній їдальні. То минулого року обласна влада разом з міською виробила механізм придбання машини посудомийної. Я просив би міську владу в цьому році цей механізм зреалізувати. Зрозуміло, що на свято приходять не лише розповідати про те, що було, а й подарувати подарунок зараз, нині. Я хотів би передати за дорученням Сергія Анатолійовича Кузьменка сертифікат на 50 тисяч гривень. А квіти не тобі. Стій поряд. Справа в тому, що ви, Олександр Миколаївич, вже п'ятий директор у одного із заступників директора. Саме Людмила Олександрівна Різніченко працює уже з п'ятим директором з першого дня існування нашої школи. Людмила Олександрівна, і ці бурхливі оплески я хочу вручити вам квіти. Ще раз зі святом. Слово надається кандидату педагогічних наук, лауреату педагогічної премії імені Сухомлинському, першому директору Олександрійської школи номер 20 Станіславу Микитовичу Гайдуку. Шановні, дякую за те, що запросили на це свято ювілей 25 років. 26 років тому назад у мене була мрія створити заклад нового типу. Я не помилився, 26 років назад. Тому що я один рік був директор-будівельник. Я будував цю школу спільно з міським головою, тоді це був Скічко, спільно з завідувачем відділом освіти Олексієм Петровичем Руденко. І через рік нам дозволили війти в це приміщення. Завдяки тому, що був створений колектив однодумців, оце заступники, викладачі, учні, батьки. Школа дійсно була створена як школа нового типу. Спочатку це була школа-ліцей, зараз це колегіум. І ви знаєте, я щасливий тим, що в моєму житті відбулася така подія.
що я зумів організувати і створити ось таку школу. Але сьогодні я гордий тим, що продовження є, що всі директори, які працювали, всі викладачі, вчителі, учні, які вчили, вчилися, продовжили мою справу, нашу справу. І сьогодні цей вогонь творчості, натхнення не згас. І сьогодні колегіум – це дійсно найкращий навчальний заклад на теренах Кіровоградської області. Він знаний і за кордоном, бо наш викладач Ліщинська Поліна Юхимовна в Германії продовжує цю справу. Я так думаю. Шановні, бажаю натхнення, творчості, удачі. Зі свята вас! Слово надається директору колегіуму впродовж 18 років, заслуженому працівнику освіти, переможцю всеукраїнського конкурсу «Учитель року» в номінації «Директор школи» Коваленкові Сергію Петровичу. Moment mal, diese Vorstellung ist doch viel zu banal. Das ist nicht einfach. Unser ehemaliger Schulleiter, Herr Kovalenko, hat im Laufe von 18 Jahren so viel für unsere Schule getan. Austauschprogramme organisiert, der ist möglich gemacht und wirklich Herzblut in diese Schule gesteckt. Deshalb freuen wir uns sehr, dass immer noch stark in der Schule verbunden ist und wir ihm jetzt auf dem 25. Jubiläum des Alexandria-Kollegiums das Wort übergeben können. Дякую за прекрасне володіння німецької мови. Дякую всім за те, що скільки років ми пліч-опліч працювали. Працювали всі, і працівники, і учні, і батьки, оскільки у нас була єдина мета – будувати майбутнє України, будувати майбутнє наших дітей, наших випускників. Ту школу, яку ви дозволили пройти мені в нашому навчальному закладі, я неймовірно ціную, оскільки саме наша школа є найкращою, і наша школа дала мені можливість зрозуміти і практично відчути, яким чином повинна розбудовуватись освіта Кіровоградщини. Я дякую всім випускникам, працівникам за підтримку, за розуміння, оскільки не завжди було легко, легких шляхів ми і не шукали. Але я впевнений, що та сила, сила Олександрійського колегіуму, вона буде збільшуватись, ми будемо ставати ще кращими, ще сильнішими, тому що ми єдина велика родина. До слова, від педагогічного колективу запрошується заслужений учитель України, кандидат педагогічних наук, Соросівський лауреат Олег Петрович Зеленяк. Доброго дня. Вітаю всіх присутніх у цьому залі. Вітаю з такою урочистою подією. У першу чергу найщиріше вітання вчителям, які з першого моменту в колегіумі. Вітання вчителям, які працюють зараз. Вітання вчителям, які працювали в колегіумі. Їх багато зараз у залі. Ну і зрозуміло, вітання випускникам. Коли їх запросили встати, ви бачили, це половина залу. Тому нам є чим пишатися, ми бачимо, скільки випускників прийшло на цю урочисту подію. Відрізок довжиною 25 років. Це багато чи мало? За радянською системою оцінювання це 5 п'ятирічок, 5 партійних з'їздів. Це серйозно. За прогнозом Рея Курцвейла, технічного директора Google, через 25 років, я тільки називаю деякі речі, дуже швидко, це безпілотні автомобілі, це нанотехнології, це друк органів людських на 3D-принтерах у лікарнях всіх рівнів. Це просто вражає. Тому це також дуже серйозно. Ми бачимо, який це тривалий період.
З іншого боку, коли я гортаю свій блокнот, у якому записані всі класи і учні, є такий в мене блокнот, то згадуються характери класів, пригадуються всі учні. Більше того, я пам'ятаю свої спеціалізовані класи і в 9-й школі, і в 6-й, де вони були раніше. Тому цей період вже не здається ніби таким великим. Тому завершуючи, я побажаю державі економічного процвітання і миру, а нашому навчальному закладу допитливих учнів і обрати правильну, сучасну освітню траєкторію. До слова запрошується людина, яка вклала в життя своє в учнів, які потім ставали випускниками, заслужений учитель України Таїсія Іванівна Зенченко. Сьогодні є всі підстави, щоб зараз звучали з особливою силою слова «гордість», «радість», «вдячність». З самого першого дня того дня народження, морозного, з вітром, снігом, в нашому закладі панував культ учня, культ вчителя. Тому я сьогодні починаю вітання від себе і від моїх колег старшого покоління вітати учнів і випускників. Натхнення вам, нехай здоров'я, нехай завжди вас обходить всі біди, нехай кожний день для вас є позитивним. Мої щирі вітання і вітання від колег старшого покоління Станіславу Микитовичу, Коваленкову Сергію Петровичу, людям незаурядним, творча енергія, яких була направлена на успіх рідної школи. Я вітаю всі команди адміністрації, які своєю порядністю, своєю честю, своїм почуттям власної гідності створювали колектив однодумців. Я вітаю Людмилу Олександрівну, заходи якої завжди викликали почуття гордості, від яких завжди піднімався настрій. І зрозумілою, і такою незабутньою її фраза після таких шикарних дійств її: «Все, перехожу на години, досить». Я хочу сказати, що Людмила Олександрівна, повторюйте ці фрази ще 8-10 років, поки моя онучка не отримає атестат зрілості. Я вітаю Авраменка Олександра Миколаєвича, якого я пам'ятаю хлопчиком, учнем початкових класів. І впевнена, що він і його команда свої зусилля спрямує на процвітання закладу. Хочу сказати, що побажати, щоб до вашої врівноваженості і ще приєдналася здатність до самокритики, а це значить до самовдосконалення. І хочу сказати, щоб ви запам'ятали, що учень і вчитель – це сама поважна людина, поважна особ, як кажуть, в нашій роботі. Поіменно, за тим розкладом, який висить учительський, я вітаю всіх вчителів. Пам'ятайте, що родзинки вашої роботи знаходять продовження в наших дітях. З радістю дізнаюсь, що творчі роботи з української мови моєї онучки, студентки першого курсу Київського державного університету, заслуговують високої оцінки. Це якраз ті родзинки Людмили Олександрівни, Тетяни Володимирівни, Ніни Миколаївни, Вікторії Іванівни і знайшли своє продовження. Дякую вам.
уклін моїм найріднішим початківцям. Я рада, що ви не втратили самий високий дар. Це дар любові, дар розуму і серця. Пам'ятайте, що більшу частину своєї душі я віддала вам. Люди, так, за цей тривалий час ви, дорогі мої вчителі та і випускники старших років, отримали нові сімейні титули – дідуся, бабусі, тещі, свекрухи. То я бажаю вам і вашим близьким терпіння, здоров'я, щоб все було у вас найкращим. Далі. Всім людям, які завжди піклувалися і піклуються про те, щоб в закладі було затишно, що готують смачну їжу, піклуються про моральне і фізичне здоров'я. Люди, які стверджують, що книга – це джерело знань, наші вітання. І насамперед, на кінець, вдячність. Слово «вдячність» ще не звучало. Я нещодавно натрапила на фразу відомої поетеси, яка прожила багато років. «Я дуже довго тримаюсь на авансцені, пора уже за куліси. Так ось, люди мого покоління, і я дякую вам за те, що ми тримаємося на авансцені. Дякуємо!» Коли я наодинці лишуся, ти до мене прийдеш у думках. І до тебе я знов пригорнуся. Ми у небо злетим, ніби птах. А в тім небі нічному так тихо. Там немає нікого, крім нас. Але знову підкралося лихо. І мені повертатися час. Прокидайся, товариш шепоче. Час на варту йти, на пече. Я вдягнув однострій неохоче і узяв кулемет на плече.
цей день нас вітає випускник колегіуму, учасник бойових дій Стас Ніколаєв. Випускників 93-го і 94-го навчальних років. Будь ласка, перші роки випуски наші. Сподіваємось, що вони на 30 і на 50 років. Зустрічаємо.
дитину це фото буде на пам'ять. А тепер давайте з вами попробуємо поговорити. Хто ж буде говорити? Лена Ланіна почне, да? Будь ласка. Здравствуйте, дорогі випускники, здравствуйте, дорогі наші учителя, здравствуйте всіх, хто не бачили в залі. Я хочу сказати огромную благодарность школе. Вы знаете, сейчас, наверное, мы послушали очень замечательные у вас достижения. Все хорошо. У вас великолепные выпускники. Сейчас, наверное, так складывается, что когда ребенка отправляют в школу, все пытаются найти школу более технически оснащенную, с замечательными спортзалами, площадками. Что я хочу сказать? Когда-то, в 92-м году, коллектив учителей, наверное, тоже для себя принял непростое решение в середине учебного года бросить, уйти из каких-то школ, в которых было все налажено, были замечательные лингофонные кабинеты тогда, на тот момент, и прийти в стены, вот которые были после строительства. Мы точно так же, сейчас, наверное, об этом можно сказать, Станислав Никитич когда-то закрыл дверь на физике на уроке и сказал: «Ребята, кто хочет учиться со мной, пойдемте со мной». На следующий день наш класс безоговорочно, никто не обсуждая, никто... Ну, наверное, для нас тогда, для детей, это было простое решение. Мы, никто не задумываясь, ушли в 20-ю школу. Мы пришли в ту школу, в которой были бетонные стены. Нам Полина Ефимовна сказала, что 20-я школа делает нам первый подарок, и мы неделю не учимся. В третьей четверти это было хорошо и замечательно, мы неделю мыли школу. Станислав Никитич с ребятами вывозил остатки строительных материалов, мы мыли окна, парты. И вы знаете, никто не вспомнил, что где-то позади осталось 9 лет какой-то школы, вот, в которой все было. Я хочу просто сказать, что вот здесь прозвучало, что 20-я школа прошла становление от обычной 20-й школы до коллегиума. Ну, можно я внесу поправочку? Эта школа никогда не была обычной. Необычность этой школы была в педагогическом коллективе, в администрации этой школы. Станислав Никитич Гайдук, Полина Ефимовна Лещинская, Людмила Александровна, Таисия Ивановна. Наталья Яковлевна, да. Все-все, кто вот так вот пришел и... Эти люди, они очень любили учеников. То есть вот, знаете, ну, наверное, я из тех людей, которые могут не вспомнить формулу по физике, математике. Ну, так вот, да, наверное, я не одна. Но я прекрасно помню какие-то операции «Белая ночь», в которой мы ночью ходили с Полиной Ефимовной белить деревья. Почему-то это было ночью. Я помню Станислава Никитича, который каждый день стоял в дверях школы. У нас как-то так стыдно было опоздать, потому что он спросит, что звонок, а ты только идешь. Помню, когда Станислав Никитич почему-то оказался у нас, заказал оркестр, который нас встречал в школе. Абсолютно без повода. Вот мы шли, и он играет. Вот. Было, знаете, сколько таких вот каких-то моментов. Нас отправляли в пионерский лагерь. Вот Сергей Петрович помнит. Спасибо. Понимаете, вот хочется пожелать школе, чтобы достижения, они, учеба придет, когда вот отношение учителей будет, может, каким-то неординарным, может быть, не очень строгим. Если... Вот что-то будет необычное в школе, и будет сохранен вот этот дух школы, который зашел первый в эти стены, то у вас будут большие, великолепные достижения. Женя Пятак, будь ласка. В столетии прошлом и в тысячелетии открыла двери наша школа нам. Прошли года, сменилось поколение, о школе память не стереть годам. Мы помним все.
уроки і завдання, коханочку, театр, контрольних дрож, і дискотеки, перше свидання, і педагогів. Лучше не знайдеш. Родные, вы совсем не изменились. Наверное, вакцина в школе есть. Мы к вам спешили. Школа часто снилась. Нам хочется опять за парты сесть. Возможно, что-то вам теперь подскажем. И еще больше почерпнем от вас. Чего достигли, были где, расскажем. И позитива наберем в запас. Теперь мы в школу на собрания ходим. Среди детей уже есть выпускники. И только лишь когда сюда приходим, мы чувствуем, что мы ученики. Учились здесь мы дружбе и терпению, и важные науки постигать. Мы школе благодарны за учение. Она для нас отец родной и мать. Учителя, вы и сейчас ведете по жизни нас, родных своих детей. Я знаю, лучше школы не найдете. И наших мам и пап учителей. Спасибо вам большое. Спасибо вам. Спасибо вам. Все-таки мы будем рады вас завжди бачити. Нехай вам таланить в усьому. Юра Нестеров, він рекордсмен по відвідуванню заходів. Ми віддячні йому за вірність школі, тому що старався, ну, останні три роки, так от. А так було все прекрасно, Юра. Что я хочу сказать? Я вот действительно помню, мы первый выпуск, мы пришли в школу, да, мыли пыль, выносили все. Ну, это было как-то очень весело и хорошо. Помню, как мы радиорубку настраивали, как там кое-что стреляло со Станиславом Никитовичем. Это если вот сейчас вам сказать дискета, вот кто-то там знает, что это такое? Конечно же, нет. Поэтому вот, наподобие такого было и оборудование. Не сравнится сейчас со всякими, да. И я хочу сказать, да, большое-большое спасибо Станиславу Никитовичу, потому что, вот, честно говоря, созидать очень тяжело, знаю по себе. То есть вот тяжело-тяжело. Ну, во-первых, там, скажем, придумать идею, воплотить ее. И также тяжело ее удержать, потому что созданное кем-то, развивать, поддерживать очень тяжело. То есть я говорю и о Сергее Петровиче, и о последующих литерах, которых я, к сожалению, не знаю. Спасибо всем вам. Сашко, а чем ты занимаешься в свой вольный час? Ну, взагалі люблю полювання, рибалку, але найбільше мені подобається спорт. Так, а ми також любимо спорт. І в цьому навчальному році вибрали спортивну площадку від фонду братів Кличків. Та й взагалі, багато випускників Олександрійського колегіуму – це відомі спортсмени, які активно займаються та пропагують спорт. Тож запрошуємо голову громадянської організації «Сильна Олександрійщина» Олексія Чижа. Дякую, доброго дня. Дякую. По-перше, вітаю колегіум з днем народження. Вітаю всіх викладачів, керівництво, всіх випускників, школярів, які зараз навчаються, з днем народження. Бажаю всім всього найкращого здоров'я. Хочу також акцентувати трохи увагу на викладачах і від себе особисто подякувати вам за те, що ви вкладаєте своїх випускників велику наукову базу, яка потім їм дає можливість з легкістю складати іспити та вступати в вищі навчальні заклади нашої країни. Хочу також звернутися до школярів, я надіюсь, що сьогодні знаходяться не тільки випускники, щоб ви поважали своїх викладачів та дякували їм за те, що вони з вами працюють, але від цих людей залежить ваше майбутнє, ваше місце в соціумі. Також хочу подякувати Людмилі Олександрівні, Світлані Олександрівні та всім причетним, хто доклав зусиль для організації сьогоднішнього заходу. Ви, як завжди, на рівні. Дякуємо вам. Всіх з днем народження ще раз. Всього всім найкращого. Ой, кувала зозлечка, та й мене забула. Мав кохання нічка, взяла та й минула. Hey, hey!
А що тобі найбільше запам'яталося у шкільні роки? Ну, взагалі, олімпіади, конкурси різні, спортивні змагання. А тобі? А мені канікули. В 2018-му святкує 30-річчя, майже на 5 років старший за наш заклад. Зараз вийде наймолодша група «Коханочки». Це вже 10-те покоління випускники привели своїх дітей. Чуть-чуть.
Дякуємо. Ірина Валеріївна завжди в пошуку з колективом. Тому вони сьогодні презентують степ. Стає, усміхніться йому, небо синьому щиро сміхніться. Сонце встало і прогнало гнітучу пітьму, тож вставайте і ви, не боріться. Усміхніться всьому, дворовим голубам, квіточкам, дітлахам метушливим. І на серці тоді потепліше вам. Всупереч, все прогнозам мінливим. Ви живете новий, зустрічаєте день, ви веселі, талановиті, красиві. А навколо скільки гарних людей. Посміхніться і будьте щасливі. Прийміть, будь ласка, в дарунок цю хореографічну композицію. Зі святом! Небо, як дзеркальний сніданок, у нас
пісня, як чарівний дегітар. У нас коні всі червоні, у нас доля на долоні, у нас воля, наче музика в серцях. У нас коні всі червоні, у нас доля на долоні, у нас воля, наче музика в серцях. Будуть вози кольорові таборами, я лишилася би вдома біля мами.
знаю я, что это сложно, но только верю, если любишь, то все, что хочется, возможно. Ти сиди на вираї.
Кандиба вітає від імені свого тата Олександра Кандибу і всіх випускників, що вони дійсно зустрілися сьогодні на святі. Презентує свою пісню. В різних колективах. І сьогодні вас вітає артистка Українського національного цирку, випускниця 2008 року Світлана Петренко. I surrender every day to feel the chance to
випускниці, також і цирк молодих, і наша випускниця, перший депутат в нашому місті від закладу Світлана Вірязкіна. Доброго дня. Ви знаєте, подвійна приємність сьогодні бути тут. По-перше, мати можливість привітати улюблену школу з 25-річчям. По-друге, бути на цій сцені, адже їй віддала 20 років свого життя. І було б тричі приємніше бути тут разом з братом, але, на жаль, не вийшло в нього сьогодні приїхати. Він був одним із перших випускників, Олександр Вірязкін. В нас з братом не могло скластись інакше. Вікна нашої квартири виходили ще на будівельний майданчик майбутньої 20-ї школи. Там ми грали у хованки, рубали бур'яни і мріяли, що я буду першою першокласкою нової школи, а він буде першим випускником. Доля трохи по-різному нас розкидала, але в принципі в його мрії здійснилися, і я також навчалася в цій школі, трохи пізніше, правда. І знаєте, в мене є два слова, якими я можу охарактеризувати свої відчуття до рідної школи. Це вдячність і гордість. Вдячність всім вчителям за той рівень знань, який ви нам надали, за ваш професіоналізм та витримку. Вдячність всім своїм однокласникам, які приходили на мої концерти з плакатами. Дякую, що ви вірили в мене. Я навіть вдячна Сергію Петровичу Коваленко за те, що він декілька разів відправляв мене з уроків додому за джинсову спідницю. Потім я точно знала, як маю і де виглядати. І це, звичайно, гордість. Гордість за кожного випускника, кожного учня нашої школи. Адже в будь-якій країні, де я не була, я зустрічаю наших випускників, наших школярів. Вони завжди, навіть в Америці, мене приютили до себе в квартиру наші випускники. І я горда за те, що мала честь бути в одному скликанні міської ради Сергієм Петровичем. Дякую, рідна школа, за все. Перш за все, я хочу подякувати за це запрошення і сказати, що воно мені дуже і дуже лестить. Але я сприйняла його як чудову можливість особисто подякувати усім педагогам, викладачам, які вкладали в наші тупенькі на той час голови знання і готували до професійного життя. Перш за все, і особливо я дуже сьогодні хотіла сказати дякую і вклонитися людині, педагогу, якого я згадую все своє життя, особливо перебуваючи за кордоном. В моїй пам'яті завжди спливає така картина – кімната, матуся, отакий ось список, мабуть, слів 20 англійських слів, і секундомір. І мої отакі величезні сльози. І діватися нікуди, тому що на одному березі матуся і секундомір, а на іншому березі Валентина Вікторівна Чалик. Я вам вклоняюся, рідненька моя. Тому що ніхто ніколи в житті мене більше англійської мови не вчив, і я завжди з гордістю відповідаю, де я вчила англійську мову в школі. Урочистий момент. Запрошуємо, будь ласка, Станіслав Микитович, Сергій Петрович, Тетяна Володимирівна Кудра, Олександр Миколайович. Проходьте, наші директори. Я думаю, 25 років нам вдалося. І так, ми від на три до того. Будь ласка. 3, 2, 1. З днем народження!